Шидет Егишулдаш, Башкарда, Шервадры, Тлану, Май, Хватерли, Шурда, Пилих, Шершитмель, Миллион, Деньги, Лехтепренью, Зама, Валартна. Телеве, Бурнишегерт, Мебулати, Кунберги, Баян, Шубашкар, Хула, Администрация, Инчегалашрич. Паян Шубашкар хули тип юзавище сімшень в гатрадюля себе республікара віщем швирнішинать. Що зеренех фундах в наукщаба кивельзіжітні електропролуксіні щенітьмє, юрхсара духна каналізація дидемзіні, щуртори зімбє, відтізіні, ліфціні, улштарма і раща. Щіде сігі щулда, щервидри тлану майхватерлі щурда юзазажніть мілє булсан, паян сагрвун нажінже хірює шпирать. Шубашкар хула адміністрація мбучлихи Алексей Ладыков, управляющий компанії зіне халахран укщабыштарас єнібе, щирепішлі мяхуш сагаларем. Ларрабах садухны Теперь иду кирпарнисем ярмарка вашихынна. Илана гене ергебе, шул зеренинна, кулара бурнаганзинеч ваш хрестчене тузаильне пахча жемешпе дебиштерестелев бе ергелеще. Маларах ярмаркана авну ихинса кырмышынчен бышлаза, иртерме баларны болса, халеона маларах шурла уихне кужарма ижынна. Азай директор ярмарка гунезенче, вата тада суздыр жинсене табара келей зеш терме болышаще.